Вітаю вас у себе на каналі «Домашні рецепти» від Наталії Сус. Сьогодні пропоную рецепт дуже ефектного торта «Оксамит». Готується цей торт досить просто, а виходить красивим, високим, в міру солодким, м'яким і вологим. Особливого шарму надає поєднання ягідного прошарку з кислинкою і вершкового крем-чізу. Торт «Оксамит» сподобається найвибагливішим любителям солодкого. А якщо ви ще не підписані, запрошую підписатися із дзвоником з надписом «Усі», щоб отримувати сповіщення про нові смачні рецепти. Тісто приготуємо дуже швидко, легко і зразу на два коржі. Окремо змішуємо сипучі продукти, борошно, цукор, розпушувач, соду. Пізніше у відео ще трішки посолю. У мисці змішати яйця, рослинну олію, сметану або кефір. Усі ці продукти повинні бути кімнатної температури. Вливаю рідкі інгредієнти до сипучих. Добре усе змішати можна вручну звичайним вінчиком. В результаті вийшло ось таке тісто, яке я розділюю на дві рівні частини. До однієї частини тіста додаю ванільний цукор, какао і барвник. Перемішую. До другої частини вмішую цедру лимону і лимонний сік. Вилити тісто у дві форми. Дно форми я застелила пергаментом, боки нічим не змащувала. Коржі випікала одночасно при 170 градусах приблизно 40 хвилин. Перевіряти зубочисткою на готовність. Для ягідного прошарку малину розморозила і перетираю крізь сито від кісточок. Це за бажанням. Можна взяти і малинове варення. Малина у мене була вже з цукром. Додати агар-агар, підігріти до кипіння. Тим часом нарізаю дрібніше полуницю. Додаю до малини і довожу до кипіння. Кип'ячу декілька секунд. До речі, можна додати сюди ще лимонний сік за смаком. Залишаю при кімнатній температурі. Холодні жирні вершки збиваю з холодним вершковим сиром і цукровою пудрою. Спочатку збиваю на малих обертах, щоб змішати складники, а тоді збільшую швидкість міксера і збиваю крем до густої консистенції. Розрізаю коржі кожен ще на два. Коржі після випічки побули у формах хвилин 10, потім я їх вийняла з форм і вони вже вистигали при кімнатній температурі перевернутими верхом вниз на решітці. Червоний корж підрівнюю з допомогою кондитерського кільця. При потребі підрівняти верх коржів.
коржі виходять ніжними, м'якими, не потребують додаткового зволоження. Збираю торт у кільці, чергуючи коржі, крем і ягідне конфі. Торт покриваю трохи кремом і кладу в холодильник на ніч. Звільнити торт від кільця. Покрити його повністю кремом. Щоб легше було вирівняти крем, кладу торт в холодильник на хвилин 20. Прикрашаю подрібненими обрізками з червоного коржа. Смачного! Дякую за перегляд, коментарі, вдалої вам випічки і до зустрічі на каналі «Домашні рецепти» від Наталії Сус.